Напередодні 8 березня ми вирішили поцікавитися у славутицьких чоловіків, як вони дивують своїх коханих. Чи поділяться вони з нами своїми секретами? Як ви дивуєте своїх коханих 8 березня? Ну, по суті, все по стандарту. Цвіточки, тортики, можна куди-то сходити, відпочити, з'їздити в Чернігів, кафешечка. Тобто, це все естественно. Тобто, ну, як-то такий варіант, як і всі. Квітами і різними подарунками. Я готую їм якийсь подарунок, ну, купую щось. Навіть не знаю, вдома нахожусь, от і все. А як можна ще вітати? Ну, квітами. Цвіти, подарки. Утром рано, більше нічого такого. Що ви побажаєте славутичаночкам? Бути завжди такими гарними, якими вони є, і своїх чоловіків радувати. Щастя, щоб вони були здорові, в них було все добре. Здоров'я і терпіння за те, що нас так терплять довго і во всьому. Побільше улыбаться, бути щасливими і, не знаю, здоров'я побольше. Девушки, вас з праздничком, хорошого вам настроєння. Цей день тільки для вас, то есть улыбок вам побольше. Ну, по суті, всього такого самого великолепного, щоб вас мужья радували, любимі люди, то есть, ну, як-то так, щоб ваш день був пройшов великолепно. Сподіваємось, що ви дізналися щось цікаве для себе і скористаєтесь цими порадами вже цього понеділка.